Центральний продовольчий ринок Хмельницького. Продавчиня Алла торгує овочами у павільйоні відкритого типу. На ринку працює 20 років. Приходите частенько, прилавочок є, все, криша, нічого не капає, все добре. На прилавках усі харчі, якими торгують на ринку, потрапляють після санітарної експертизи. На ринку продукція, яка реалізовується, піддається обов'язковій ветеринарно-санітарній експертизі. Багато хвороб, які є в нас, хворіють і люди, і тварини однієї тої ж самої хвороби. І шляхи передачі зазвичай то є м'ясопродукти і, звичайно, молочна продукція. Сплачує за лабораторну перевірку товару його власник. Якщо це молочна, мається на увазі сирі сметана, воно має 6,03 і 2,40 молоко. М'ясо 39 гривень і 38 копійок. А це місце стихійної торгівлі, поблизу зупинки громадського транспорту «Філармонія». Жінка продає овочі та молоко. У мене все нормально, просто я не можу нести, мені дуже важко. Чому торгує у невстановленому місті, жінка не пояснила. Не каже, звідки привезла товар і чи є у неї довідка, що він відповідає санітарним нормам. Купуючи харчі саме на таких стихійних ринках, покупці ризикують здоров'ям, вважає завідуюча відділенням кишкових інфекцій Хмельницької інфекційної лікарні Лариса Ярош. Стихійні ринки – це завжди практично істочник інфекційних захворювань, в першу чергу кишкових інфекцій. І вони були завжди, ці стихійні ринки, і завжди були іменно істочником, тобто центром і підрозсадником. Прошлий рік за цей період було до 300 з лишнім випадків на кишкову інфекцію, то в цьому році вже вище 400 випадків з лишнім на кишкову інфекцію. Михайло Жила, Володимир Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.